Отже, питання по ситуації на цьому напрямку станом на зараз, будь ласка. Ситуація напружена, але повністю контрольована Збройними силами України. Зокрема, в зоні оборони 49-го батальйону «Карпатська Січ» тривають постійні позиційні бої, спроби штурму наших позицій. Зокрема, вчора було відбито 3 штурми. Також війна характерна тим, що відбувається враження такою близькою артилерією, танками. Танки, міномети під коригування дрона завдають таких найбільших втрат і становлять найбільшу проблему. Орки не рахують своїх сил, посилають в атак десятками, сотнями своїх піхотинців. На щастя, завдяки воїнам Збройних сил ці атаки вдається відбивати і втримувати фронт. Зокрема, також і в місті Лиман також дуже часто прилітають саме дальні ракети, і С-300, і багато інших намагаються вразити також Збройні сили України і місцевих жителів. На жаль, на щастя, часто безрезультатно. Тому робота триває, вона складна, вона тримається. Попри те, що Росія намагається виконати свої політичні плани для того, щоб захопити саме Донецьку і Луганську область, щоб наступити хоч якісь успіхи у цій війні, але просування відсутнє на нашому напрямку орків, і на сьогоднішній день оборона тримається впевнено. Я хотів би запитати от про що. Неодноразово зараз говорять про те, що ворог готує контрнаступ. Ну, не контрнаступ, просто наступ. А можливо, десь на певних ділянках і контрнаступ. Саме десь на кінець лютого, початок весни. Хоча ми прекрасно розуміємо, що березень-квітень особливо, березень-квітень – це точно не той період року, коли можна робити якісь наступальні дії, особливо квітень. Ну, тому от визначальний час для ворога, очевидно, буде кінець лютого, початок березня, поки буде ще морози, поки можна буде рухатися бронетехнікою по полях та по інших ділянках ландшафту. Скажіть, будь ласка, чи є спостереження щодо того, що ворог активізується і що він накопичує сили для можливого наступу, бо про Креміну і Лиман говорить як про пріоритетний для ворога плацдарм, куди він захоче рухатися. Так, є. Ми володіємо інформацією. Звісно, що дуже багато всякого божевілля, там майже кожен день наступи. Але насправді Збройні сили повністю контролюють ситуацію, зокрема на напрямку Лиман-Креміна, і готові до відбиття будь-яких спроб штурмів ворога на нашому напрямку. Ну, зокрема, ведеться постійно розвідка, аеророзвідка, відповідно, ситуація абсолютно під контролем. Ну і також ми розуміємо, що і нам потрібно посилюватись, окопуватись, будуватись. Все це відбувається постійно, титанічними зусиллями, тому що умови зараз складні для роботи, але постійно бійці працюють, окопуються, будуються для того, щоб нам дуже важливо зберегти життя кожного нашого бійця, для того, щоб наші укріплення були сильніші, міцніші, і жодні обстріли не забирали життя наших бійців. Тому що, на відміну від орків, ми цінуємо життя кожного нашого солдата, і дуже важливо зберегти саме життя наших воїнів. Ну, якраз на відео бачимо політ навігатора, там російський військовий вилетів після вибуху, я так розумію, з танку чи звідки. І так досить на кілька десятків метрів в небо піднявся. Я хотів би от про що запитати. Ми зараз дуже багато говоримо про військову техніку, яку нам надають наші західні партнери і будуть надавати. Це і далекобійна артилерія, і танки нового покоління, принаймні відмінні від тих, що зараз є на полі бою. Я маю на увазі Леопард-1, Леопард-2 та інша, там Бредлі, бронетранспортери та інша техніка. А от мені цікаво, за вашими спостереженнями, принаймні на вашому напрямку, чи використовує ворог якусь новітню техніку російського оборонпрому, чи нічого такого якось
таку, от не зру... щось таке приїхало, і ми не знаємо, що це таке. І воно якось так стріляє і працює, що ну важко з ним впоратися. Чи таких неочікуваних речей, якихось новинок, типу вундервафе російського, ви не помічаєте? Ну, в основному це стандартні їхні РСЗО, це їхні касетні снаряди, це їхні фосфорні бомби заборонені. Це те, що вони постійно використовують, постійно посипають і передову, і вже тилові мирні міста. Але ворог також якби застосовує і новітню техніку, ну і зокрема і тут активність дронів камікадзе, багато іншого, в принципі, не для ефірів, багато іншої техніки. Тому все ж таки ми щодо того, що нам надають оцю новітню техніку, ну, хотілося б сказати, що це дуже все повільно відбувається. Є багато позицій, які недостатньо для плідної протидії російській агресії. Тобто щось дається, але дається, очевидно, для того, щоб війна тривала, а не для того, щоб війна закінчилася нашою перемогою. Все ж таки, користуючись нагодою, звертаємося до всіх наших західних партнерів, допомогу яких ми дуже цінуємо, щоб у кожного було розуміння, що рано чи пізно ця війна буде стосуватися кожного. І зараз вирішується питання, чи ця війна закінчиться тут, на нашій землі, ціною життів українців здебільшого, чи ця війна перекинеться на весь світ і буде у всьому світі. І для того, щоб ця війна закінчилась, зброя, боєприпаси, новітня техніка, вона потрібна вже без різних політичних оцих моментів, без різних тривалих прийняттів рішень, тому що кожного дня ми втрачаємо найцінніше, це життя наших солдатів. Тому максимально швидко потрібні на передовій техніка і боєприпаси наших партнерів. Я ще би запитав, от сьогодні, до речі, нацгвардійці знищили літак Су-25 штурмовик в районі Бахмута. І я хотів би, ну там, до речі, дошкуляє досить часто ворожа авіація. І я хотів би запитати, чи сьогодні вдається гасити активність ворожої авіації от на вашому напрямку, чи вона там не така активна? Авіація активна, це і штурмовики, це і дрони камікадзе, це і балістичні ракети, які ну часто пролітають, ПВО працює. Тобто в цьому плані я думаю, що є певні успіхи, в тому числі і західної техніки, і майстерності саме ПВОшників Збройних сил України. Здебільшого, здається протистояти ворожим атакам з залученням ракет. Але ну, є такі моменти, як безпілотники, є моменти, як дрони камікадзе, які все ж таки причиняють велику шкоду. От, але і з цим вчимося працювати і відбивати ці проблеми, пов'язані з дронами камікадзе. Ну і наостанок, от виконуючи наказ президента як Верховного Головнокомандувача, він сьогодні сказав, що журналісти повинні долучитися активно до того, аби розбудити окрему частину суспільства, яка заснула або відпочиває, і війна її не стосується. Ну от виконуючи, знову ж таки, наказ президента і Верховного Головнокомандувача, я попрошу, щоб ви теж допомогли в цьому будінні. Ну, очевидно, певні люди думають, що війна десь далеко, що вона не стосується нас, навіть якщо ми в тилу перебуваємо, далеко від фронту. Я хочу, щоб ви сказали кілька слів з приводу того, наскільки важливо сьогодні, навіть якщо ви фізично не брати участь в війні, допомагати, підтримувати морально, грішми, як завгодно, і бути в цій війні, не в пеклі, але бути в ній, тому що лише разом можна перемогти. Будь ласка. Так точно, Збройним силам української армії дуже важливо розуміти нашу єдність як українського народу, відчувати цю допомогу. І ми її постійно відчуваємо від волонтерів, від небайдужих людей, які забезпечують нас всім від продуктів харчування до дорогущої техніки і дронів. Це дуже приємно. Я дякую всім волонтерам, які допомагають бійцям Легіону Свободи, батальйону Карпатська Січ і всім воїнам Збройних сил. Для того, щоб бути в цій війні, допомагати, для того не обов'язково з автоматом сидіти в окопі. Для цього можна донатити Збройним силам, для цього можна просто ходити, виконувати свою роботу і платити податки, розвивати нашу економіку. Кожен може таким чином долучитися до війни. Але якщо ви чоловік повносправний,
і можете тримати в руках зброю, ідіть в ЗСУ, записуйтесь добровольцям, ставайте, підписуйте контракти, мобілізовуйтесь, залучайте свої вміння. Можливо, ви вмієте керувати дроном, можливо, ви вмієте водити БТР. Зараз вирішується доля України і всього світу, саме тут. Тому, в першу чергу, до чоловіків, приходьте в армію. Ми так само прийшли весною минулого, нічого не вміли. І взяли зброю, і навчилися, і працюємо, і перемагаємо. Тому зараз потрібна допомога кожного українця, особливо кожного чоловіка, для того, щоб прийти і дати по зубам оркам, і нарешті знищити цю державу ворожу Україні, для того, щоб наші майбутні покоління українців вже жили без війни в мирній і процвітаючій Україні.